Доброго вечора. Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». Через спеку в Україні високий рівень пожежної небезпеки, який буде рости впродовж тижня і охоплюватиме все більшу територію. Про це повідомив директор Українського гідрометеорологічного центру МНС України Микола Кульбіда. На Тернопільщині цього року вже зафіксували понад 130 пожеж в екосистемах. Через спеку їх кількість зростає. Кожна третя пожежа у нашій області трапляється через людську недбалість і необережність. Відтак, в управлінні Держтехногенбезпеки закликають дотримуватися правил пожежної безпеки. Влітку кількість пожеж у природі та поблизу людського житла збільшується, каже статистика. Масові пожежі в лісах, на торфовищах виникають в спеку при засухах, випалюванні сухої трави, необережному поводженні з вогнем. На Тернопіллі цього року вже трапилося більше 130 пожеж в екосистемах. А це на 15% більше, як за такий же час торік. Відтак в управлінні Держтехногенбезпеки просять бути максимально обережними під час відпочинку на природі. Місця, які ми визначаємо для розведення багаття, вони повинні бути заздалегідь підготованими. До того, як ми розпалюємо багаття, це місце повинно бути обкопане, щоб запобігти перекиданню полум'я на сусідні якісь дерева, можливо, по листю, по хвої, яка знаходиться на землі. Саме цією метою необхідно обкопати. Ну і в процесі це обов'язково всі ці дії по розведенню багать, по їх підтриманню, по приготуванні їжі на них повинні обов'язково бути під наглядом дорослих або самими дорослими повинні здійснювати ці заходи. Після відпочинку потрібно не забувати загасити багаття, нагадує Олександр Протіковський. А щоб не згорів дім, особливо уважними варто бути з дітьми. Хотілося б звернути увагу саме дорослих, не залишати дітей наодинці з сірниками, з легкозаймистими речовинами. І виїжджаючи за межі домівки, виходячи з квартири, з будівлі житлової, хотілося б нагадати, що необхідно знеструмити всі електроспоживаючі пристрої перед тим, як поїхати на відпочинок чи на море. І обов'язково залишити цю квартиру безпечною, щоб там нічого виключити, всі газові прилади. Спека, що від середини червня сміливо закріпилась в Україні, позначилась і на вартості продуктів харчування. Якщо у городині фруктам та ягодам сонце і тепло необхідні, то корів таке потепління виснажує. Як результат, ціни на молокопродукти останнім часом зросли, розповідають на центральному ринку Тернополя. Не тішать торги і продавців кондитерських виробів. Для них спекотна пора року – не сезон. Тому медики радять купувати продукти особливо уважно, надто швидкопсувні. Чорнослив, вишні, горішки, труфельний, праський, київський, гілочка – дуже добрий торт, дуже безподобний торт. Гілочка, такий як колись, горішків має багато, і бізе, і бисквітні палянички, м'ягенькі, дуже добрий. Як би не припрошувала пані Надія, покупців на солодощі влітку не більше їм. Навпаки, каже, хоч і привозять щодня свіжі торти, люди все ж побоюються купувати. Тому тістечок та тортів замовляють небагато. А ті, що залишаються, повертають постачальникам. Такого небезпечного нема, бо ми крем кожен день свіжо маємо. І сметанних кремів ми не даємо, масляний крем, вони зберігаються довше. Ну а температура, кожен день ми раз на тиждень розморозуємо холодильник для того, температура нормальна в нас. Незалежно від інгредієнтів, з'їсти торт треба не пізніше, ніж за 36 годин з моменту його виготовлення, радить пані Надія. А купуючи, уважно вибирати. Це стосується й інших швидкопсувних продуктів, як от м'ясних чи молочних. Продавців молокопродуктів на центральному ринку Тернополя зараз менше, ніж зазвичай. Кажуть, бо й самого товару поменшало. Через спеку корів на пасовище виганяють лише вранці та ввечері, тому і надої вже не такі. Це одразу позначилось на цінах. За останній тиждень молочні продукти подорожчали. Літр молока коштує 5 гривень. Стільки ж сметани вже не 20, а 26. На кілька гривень подорожчав сир – до 18-20 гривень за кілограм. Спека позначилась і на покупцях.
їх також поменшало. Аби м'ясний та молочний товар залишався свіжим та корисним, до послуг продавців – морозильні камери. Особливо ретельної уваги харчові ринки потребують у спеку. Якість продукції на центральному ринку міста щодня перевіряють в обласній державній лабораторії ветеринарної санітарної експертизи. Самі ж працівники ринку ретельно стежать за чистотою у відділах. Бути обережними при покупці швидкопсувних продуктів радять і медики. Чимало такого товару продають на стихійних ринках, під відкритим сонцем, нерідко викладаючи не на прилавках, а на землі. Тому вибір за покупцями. Варто лише зважити, на чому економимо – на продуктах чи здоров'ї. Через спекутну погоду, що нині панує на Тернопіллі, і Державтоінспекція закликає водіїв пильніше стежити за самопочуттям і бути ще уважнішими на дорогах, особливо під час тривалих поїздок. Спека на людину впливає по-різному. В людини може підвищитися тиск, або ж виникає сонливість та знижується увага. А це негативно впливає на безпечність керування транспортними засобами та може призвести до аварій. Відтак водіїв закликають бути дуже уважними до свого самопочуття. Мати в салоні якусь певну воду, зупинятись десь в тіньочку для того, щоб відпочити через певний час. Ну, але слідкувати за собою, тому що є випадки вже на теренах держави, що дана температура впливає саме на осіб, які, можливо, мають якісь певні медичні обмеження, або, може, якісь хвороби, які мають, відповідно, не контролювати свій стан за кермом. Не слід забувати і про правила дорожнього руху, зокрема, їдучи автівкою відпочивати, до прикладу, на море. Ну, якщо ми в Тернополі в себе знаємо, де і як проїхати, то дорога на південь все ж таки для багатьох водіїв є новою. Тут необхідно завжди дотримуватись норм безпеки при керуванні транспортними засобами, виконувати вимоги правил дорожнього руху. Сезон відпусток у розпалі. У пошуках нових вражень та позитивних емоцій чимало українців вирушають відпочивати за кордон. Звідти ж обов'язково привозять рідним та друзям подарунки. Чого та скільки можна перевезти через кордон, не сплачуючи мито, після вступу в дію з 1 червня нового митного кодексу України, знають митники. Серед численних пар на вулицях Тернополя не можна не помітити Олексія та Юлю. Цього місяця після п'ятирічного зустрічання пара одружилась. Червень приніс молодятам ще один приємний подарунок – романтичну подорож у Туніс. Освідчення від коханого, розповідає Юля, почала саме на морі. Тому відпочинок не лише подарує нові враження, а й освіжить спогади та зміцнить почуття. Нічого зайвого, каже подружжя Мигуровичів, з собою не беруть. Місце у сумках знадобиться, коли збиратимуться додому для подарунків рідним та друзям. Замовлень вже не бракує. Батькам, друзям. Обов'язково, так. А що будемо везти? Я думаю, обов'язково солодощі. Я читала, що там дуже смачні всякі солодкі, там халва відома і ще всякі. Кальян. А замовлення вже маєте? Маємо замовлення, до речі, да. У нас є стандартне замовлення від друзів, це магніти, якби воно так би примітивно не було, але завжди друзі дуже тішаться магнітами. А так от мама в мене колекціонує дзвіночки, обов'язково мамі дзвіночок привезу. Окрім сувенірів на пам'ять, кожна країна славиться чимось особливим, як от традиційними стравами, продуктами чи напоями. Аби привезти додому лише найкраще, молодята і тут підготувались ґрунтовно. Фінікова горілка, от щось таке. От називається там... дуже цікаво. Буха. Да, і от що, ну щось привеземо обов'язково, але знову ж таки треба знати, як, в якій кількості, скільки можна привезти. Якщо подорожуєте автомобілем, поїздом чи кораблем, обмежте вартість подарунків за винятком підакцизних сумою 500 євро, пояснюють на митниці. При цьому їх вага має бути не більшою, ніж 50 кілограмів. Не обмежена вага товарів, які можна перевезти літаком, проте їх вартість не повинна перевищувати 1000 євро. Що стосується везення продуктів харчування, то тут потрібно звертати увагу на те, щоб вони були в упаковках. Не перевищували також вагу 10 кілограм кожного найменування, і також обмеження є до 50 кілограм в частині, скажімо, того чи іншого везення в одиничному варіанті. Тобто ми говоримо, що на сьогоднішній день везення продуктів також є регульоване, але потрібно звертати увагу на те, щоб вони були в упаковці, щоб вони не були, ну як поступають, до прикладу, в роздрібну торгівлю, але не були в якому іншому вигляді, так як комерційного характеру. Вимоги до перевезення алкоголю та тютюнових виробів митне законодавство України прирівняло до міжнародних стандартів. Не більше 5 літрів вина, 1 літра горілчаних виробів та 200 цигарок чи 50 сигар.
Встановлені правила митники закликають не порушувати, адже прощатись із купленими сувенірами не хоче ніхто. А крім цього, порушникам доведеться заплатити ще й штраф у розмірі 100% від вартості товару. Добро і небайдужість мають бути винагороджені. Конкретний приклад із життя у репортажі наших колег із Тернопільського обласного управління внутрішніх справ. Щиро хочу подякувати від керівництва міліції міста Тернополя за здійснений телефонний дзвінок до працівників міліції, що посприяв нам розкритті злочину, а саме розшуку безвісті пропавшої особи. Львів'янин Василь Гудзій отримав від тернопільських правоохоронців цінний подарунок за те, що допоміг розшукати безвісти зниклого юнака. Із заявою про зникнення хлопця до міліціонерів звернулася мати. Жінка дуже хвилювалася за долю свого сина, адже той інвалід, не чує і не розмовляє. Міліціонери розповсюдили орієнтування про зниклого в засобах масової інформації, надіслали запити в усі регіони держави. Найактивніше юнака шукали в Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівській областях. Через 2 місяці до Тернопільського міського відділу поступив дзвінок від львів'янина. Молодий чоловік запевняв міліціонерів, що бачив розшукуваного в одному із торгових закладів, де той навіть просив у нього допомоги. До мене підійшов хлопчина, дав мені бумажку. На тій бумажці писали: я глухонімий, поможіть мені добратися додому, позичте мені 30 гривень. Коли я подивився на того хлопця, я згадав, що я того хлопця раніше бачив на ЖД вокзалі. Я був перед два дні до того і був на ЖД вокзалі. Там є орієнтир фотографії з орієнтиром, що розшукується хлопець, який загубився. Коли я з ним почав спілкуватися, він, скажімо так, пішов від мене і в поле зору він від мене зник. Коли я сів в машину, я згадав, що де я бачив ті фотографії, там внизу є телефони, до кого можна звернутися. Я сів в машину, поїхав на ЖД вокзал, набрав номер телефону, і це попав я був в міліцію. Надана інформація виявилася правдивою. Юнака вдалося розшукати у місті Львові і повернути батькам. А за небайдужість і допомогу у пошуку людини Василя Гудзія тернопільські міліціонери нагородили цінним подарунком. 21 червня на Тернопільщині буде екологічна толока, до якої може приєднатись кожен охочий. Організовує акцію управління з питань туризму Тернопільської облдержадміністрації. Таку толоку вже провели на території замку у селі Токи під Волочиського району. У результаті зібрали понад 20 мішків сміття та очистили територію площею близько 1 гектара. Завтра толока відбудеться у Залістях Зборівського району. Організатори запрошують небайдужих взяти у ній участь. Транспортом забезпечують. Екотолока 2012 триватиме впродовж літа. На Тернопільщині буде 2 етапи екологічних акцій. Спочатку покращуватимуть благоустрій, очищуватимуть від сміття замки, палаци. Далі природні об'єкти – водоспади, каньйони. Що стосується Дністра, прибирання, ми не тільки будемо прибирати, ми хочемо ще встановити стоянки, це мається на увазі поставити альтанки, поставити столики, поставити відповідно урни на сміття і відповідно показати нашим головам сільських рад, де вони можуть прикласти руки, де вони можуть заробляти на цьому гроші і де вони можуть піднімати економіку свого села. Минулого четверга волонтери, студенти та викладачі тернопільських вишів, представники громадських організацій, туристичної галузі, органів влади прибирали територію замку в селі Токи під Волочиського району. Зібрали понад 20 мішків сміття і очистили територію площею близько 1 гектара. Завтра, 21 червня, толока відбудеться у Залістях Зборівського району. Я запрошую всім небайдужим саме до розвитку туризму, саме до збереження наших таких пам'яток історії, тому що дійсно ми залишили хороший, отримали спадок, але треба його берегти і охороняти. Завтра виїзд о 8:30 біля Національного банку, це Грушевського 6, і хто не байдужий, будь ласка, запрошує. Усім необхідним для прибирання організатори забезпечать, каже Леся Серетна. А наступного тижня толоку проводитимуть на території замку в Бучичі. До участі в акції можуть долучитися всі охочі. Докладніше про все можна дізнатися в управлінні з питань туризму Тернопільської облдержадміністрації за телефоном 43 35 39. На одного телеглядача точно, а може згодом. Хто знає, і працівника телекомпанії ТВ4 стало більше. У подружжя Вадима та Наталії Стефанів, яку телеглядачі знають як нашу телеведучу Нату Бенч, народився син. Молода мама з малюком вже повернулися з пологового будинку додому. З новонародженим сином на ім'я Марк батьки готові познайомити і вас.
Ніби зовсім недавно з 21-ї палати одного з пологових будинків Тернополя дружину Ірину з новонародженою донечкою Наталею забирав додому молодий батько Андрій. Тепер з тієї ж палати коридором розноситься плач їх першого і поки єдиного онука. Наталя та Вадим синочка чекали з нетерпінням. 9 місяців вагітності пройшли дуже швидко, і от зараз вже, коли маленькому кілька днів, ти тримаєш на руках, розумієш, що це велике щастя, і ми сподіваємося, що нам вдасться бути хорошими батьками. Я безмежно вдячний своїй жінці за такий чудовий подарунок. В свою чергу обіцяю їй, що через 2-3 роки подарую ще й дочку. Буде у нас повноцінна, гарна, велика сім'я. Ім'я для сина молоде подружжя вибирало спільно. І хоча хлопчику лише кілька днів, телеведуча Ната Бенч готова познайомити його зі своїми телеглядачами. 15 червня народився Марк Стефанів. Цього дня Наталя та Вадим зробили найдорожчий подарунок світові – подарували нове життя. При народженні малюк важив 3 кілограми 650 грамів, при зрості 55 сантиметрів. Вадим був присутнім при пологах. Підтримка коханого, рідних та медиків дуже допомагали не лише у пологовому залі, а й протягом вагітності, зізнається молода мама. Наталя була абсолютно не капризна і дійсно з такою жінкою я готовий мати багато дітей і витримати багато вагітностей. Коли я дізналася, що буде хлопчик, я дуже хотіла, щоб він був не капризним і виріс нормальним, повноцінним чоловіком. Тому я не дуже дозволяла собі якісь примхи, капризи. Чоловіка жодного разу вночі не відправляла в магазин за морозивом там, чи за свіжою полуницею. І я навіть не дуже змінила свій ритм життя. Я далі працювала, я далі насолоджувалася життям, я хотіла бути активною і сподіваюся, що синочок також буде активним. Які риси хочуть прищепити онуку, вже знають і бабуся та дідусь. В першу чергу доброта, порядність, людяність, відчуття гідності, що є українець. А я буду допомагати всьому, чому буде тільки нуждатися моя дитина і мій внук. Ми дуже раді, що в нашій вокальній групі нарешті поповнення. Наша Наталочка народила синочка. Хочеться побажати малюку здоров'я насамперед. І що найголовніше, хочемо, щоб він зростав такою хорошою людиною, як його батьки. До щирих вітань приєднується кожен з понад півсотні працівників телеканалу ТВ4. Бажаємо молодій сім'ї передати сину все найкраще від талановитих батьків. А Наталі вдало поєднати виховання сина та нові цікаві проекти на нашому телеканалі. Адже попереду на усіх телеглядачів ТВ4 чекає сюрприз. І про новини спорту, які зараз насамперед пов'язані з Євро-2012. У футбольному матчі проти Англії 3-0 на користь українців. Єдине шкода – не в офіційному поєдинку. Аби підтримати збірну України на Євро-2012, у день гри з англійцями у Тернополі вихованці гірськолижної ДЮСШ «Екстрім» зіграли символічний матч «Україна-Англія». Команди зустрілись на 100-метрівці бульвару Тараса Шевченка. Грали у футбол на роликах. Вихованці Тернопільської гірськолижної школи «Екстрім» перезуваються із лиж у ролики та стають зі сноубордів на скейти відразу по закінченні зимового сезону. Ідея зіграти у футбол на роликах виникла в директора школи Володимира Ліщука. Так вирішили підтримати дорослу збірну України перед матчем з Англією у Єврочемпіонаті. Символічні команди України та Англії, як і в дорослому футболі по 11 гравців у кожній, позначили національними кольорами країн. Кожен гравець виступав під іменем того чи іншого футболіста. Андрій П'ятов, Тарас Михайлик, Тимоха, Хачеріді, Конопля, Коноплянку, Ворона, Андрій Воронін, Ярмола, знаєте такого, Марко Девіч, Артем Мілєвський і Шева Андрій. Відповідно, з англійців грали Руні та Джерарди. Щоправда, укомплектувати збірну Англії тернопільським гірськолижникам було нелегко. Всі хотіли грати за Україну. Ми брали, хто більше мав спортивні досягнення, того ми ставили за Україну. Хто трошки менше, можливо, це і неправильно, але ми мусили якось поділити. Зрештою, зі складами команд визначилися і матч почався. Грали Україна та Англія 2 тайми по 10 хвилин. Українцям цього часу вистачило, аби забити 3 голи. Англійцям відзначитися не вдалося. 3-0 на користь жовто-синіх. Непогано. Я тільки хочу болювати за Україну, не за Англію.
Ну, не дуже легко грати, але трохи важко. На роликах то було трохи важче, ніж кросовка, бо в кросовках ти біжиш, а на роликах ти можеш запутатись і впасти. У нас не було тренувань, і ми зразу почали грати сьогодні. І було дуже сьогодні тяжко грати, але ми задоволені, що виграли. Україна вперед! Жаль, та Україна не пройшла до стадії плей-офф фінальної частини Євро-2012. У Тернополі у фан-зоні на центральному стадіоні міста за вирішальним поєдинком українців проти Англії стежило більше 8 тисяч глядачів. Втім, їх сподівання збірна України не виправдала, хоч і продемонструвала дуже гідну гру. Тепер вболівальники вирішують, яку команду підтримувати далі. До початку поєдинку збірних України та Англії трибуни центрального стадіону Тернополя, виділені для перегляду матчу, були заповнені фактично повністю. Тернопільські вболівальники у національних кольорах, як завжди, пускали хвилі та невпинно скандували. Традиційно їх розважали ведучі та розігрували між присутніми цінні подарунки. Ми завжди розігруємо офіційний м'яч Євро-2012, Танго-12. Також завжди відбуваються різні естафети між людьми. Тобто тут відбуваються вікторинні лотереї, як для малих, так і для старших людей. У перерві між таймами, коли рахунок зустрічі ще був нульовим, між вболівальниками на фан-зоні «Тернопіль-2012» розіграли головний приз того вечора – туристичну путівку до Європи. Зовсім не чекав, що виграє, тому що… Але весь час є в 28-му секторі, всі три матчі з Україною, і на третій раз поталанило. От українській збірній поталанило менше. В результаті гри з англійцями, пропустивши гол у другому таймі, та після того, як суддя не зарахував українцям гол, команда опинилася поза Євро-чемпіонатом. Втім, на тернопільській фан-зоні трибуни скандували «Україна» і після програного матчу. Класно грала, але, блін, все-таки забили англійці гол. Україна лучша. Україна цілий матч контролювала. Україна буде завжди лучшою. Я загнався, це не команда Саудівської Аравії, яким можна відрузити 4 гола. Тепер уболівальники в Тернополі і в Україні загалом обирають, за кого вболівати в матчах плей-офф. Та Німеччина. Не знаю, вони здорово грають. У фіналі, думаю, буде Німеччина і Іспанія. За Україну вболівають тільки і все. Тож Євро триває, не зупиниться і життя на фан-зоні «Тернопіль-2012», яка транслюватиме усі поєдинки матчів плей-офф та розважатиме публіку перед поєдинками. Відтепер кожного дня з 18.00 до 21.00 буде офіційне припаті фан-зони, яке відбувається біля центрального стадіону при вході. Будуть грати діджеї, будуть розважати МС, як завжди будуть конкурси і вікторини. На цьому у провінційних вістях все. Далі на телеканалі ТВ4 на вас чекає ще чимало цікавого, зокрема, докладний прогноз тернопільської погоди на завтра. Тож не перемикайтесь, зустрінемось, а тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.